вірних стає більше. Матчі «Карпат» посідають п'яте місце за відвідуваністю в українській прем'єр-лізі. На ігри львівського клубу в середньому приходить близько 12 тисяч вболівальників. За офіційними показниками, на усі домашні матчі «зеленобілих» цього сезону прийшло понад 235 тисяч львів'ян. Вище за «Карпати» стоять лише «Шахтар», «Металіст», «Дніпро» та «Динамо». Останнє протистояння між «Карпатами» та столичними футболістами відвідали більше 32 тисяч шанувальників «Гремільйонів». І це найвищий показник у 20-му турі чемпіонату. Україна!